Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 137, і завдання у нас наступне. Для нумерації сторінок зошита довелось написати 63 цифри. Скільки сторінок у зошиті? І так, давайте перейдемо до розв'язання. І так, давайте спочатку порахуємо, скільки треба використати цифр для нумерації одноцифрових сторінок. Це сторінки з першої по дев'яту. Давайте так і запишемо перше завдання, що для нумерації всіх одноцифрових сторінок з першої по дев'ятої необхідно. І так, давайте, ну, можна порахувати і дуже просто, ну, майже на пальцях. Але давайте зробимо таке універсальне міркування, яке нам знадобиться і у майбутньому. І так, всього сторінок 9, якщо друкувати після першої по дев'ятої, то це буде 9 мінус 1, але треба ще надрукувати і саму першу сторінку плюс 1, то це буде 8 плюс 1, буде 9 сторінок. І на ці 9 сторінок ми використали по одній цифрі. Тобто одну цифру на 9 сторінок, це буде 9 цифр. Так. Але ми не знаємо, чи закінчується зошит. Далі нам потрібно прорахувати, скільки двоцифрових сторінок. Ми не знаємо, чи закінчується зошит двоцифровими сторінками. Давайте вирахуємо, скільки цифр потрібно для нумерації двоцифрових сторінок від 10 по 99. Отак і запишемо для себе наступне завдання. Для нумерації всіх двоцифрових сторінок з 10 по 99. І так, скільки сторінок після 10-ї ще треба надрукувати цифр? Так, ну, давайте так порахуємо тут перше. 90 сторінок, 99 сторінок мінус 10, так? Але треба ще надрукувати і саму 10-ту сторінку, тобто плюс 1. Це буде дорівнювати 89 мінус 89 плюс 1, це буде 90 сторінок. Друга дія. Скільки цифр ми при цьому використаємо при нумерації цих двоцифрових сторінок? Це 2 помножити на 90,
це буде 180 цифр. Так, але давайте подивимось. У завданні записано, в умові записано, що довелося використати 63 цифри. Так? Тобто, давайте ми можемо записати, що оскільки чи так, як 63 цифри менше за 180 двоцифрові сторінки плюс 9 одноцифрових сторінок, ну, мається на увазі цифр, так? То у зошиті сторінок буде менше за 99. Тобто у нас зошит складається з одно- і двоцифрових сторінок. Запишемо висновок. То у зошиті сторінок менше за 99. Так, добре. Тепер, оскільки давайте порахуємо, скільки у нас цифр пішло на двоцифрові сторінки. Значить, ми можемо записати, що загальна кількість цифр у нас була 63, але із них 9 цифр – це одноцифрові сторінки, тобто віднімемо 9, це буде 54 цифри. І це 54 цифри нам згодилися на друкування нумерації двоцифрових сторінок. Тобто надруковано двоцифрових сторінок. Так. А скільки при цьому сторінок двоцифрових було використано при цьому? Для цього 54 цифри ми поділимо на 2, це двоцифрові, і отримуємо, що це буде 27 сторінок. Це двоцифрові сторінки. Так. І тоді ми можемо відповісти на основне питання завдання. Скільки сторінок у зошиті? Це 9 сторінок одноцифрових плюс 27 сторінок двоцифрових, тобто 36 сторінок. Таким чином можемо записати відповідь, що загальна кількість сторінок
у зошиті, 36 сторінок. І так, вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.